перший раз проводимо чемпіонат в місті Сміла із судомодельного спорту. Приїде дуже багато команд. Приїдуть команди із міста Харкова, Вінниці, Херсону, Миколаєва, також міста Києва, а також заявилося дуже багато учасників, які учасні, як спортсмени, так і юніори. Проводиться це перший раз у Смілі, у нас ніколи такого не було, тому що це відноситься до класу спортивних моделей. Будуть класи ФСРО, це з наружним винтом, як кажуть, офшори, і ФСРВ, це спортивний клас, от 3,5 см кубічних до 35. Команда Сміла у нас зібралася, у нас є своїх 7 учасників, майстер спорту міжнародного класу Карпов Анатолій Іванович. І багато у нас, наші воспитанники, які оце, буквально у нас оце, за цей сезон виросли. На першому етапі Кубку України у нас було 2 перших місця, а цей раз ми привезли одне перше місце і 2 третіх місця. І общокомандне на Кубку другому етапі України ми посіли третє місце. Так що будуть у нас і хлопці маленькі, у нас є у нас і по 8 років виступають хлопці, з 8 до 14 років це юніори, ну а старші у нас вже, ну як, бороди не носять, ну, вже взрослі теж виступають, так що, бо в такому виді спорту можна не це, не, як кажуть, немає ограничень. Організаторами цього заходу є управління молоді та спорту міської ради міста Сміли. І хотілося б велику подяку висловити начальнику управління освіти Трушковій Тетяні Сергіївні в помічі, в організації цього заходу, і от наших спортсменів і от організаторів. І також будинку юнацької творчості, приїзд і тренування в п'ятницю. І субота, неділя повні старти будуть із, я думаю, з 9 або з 8, з 9 години десь. І відкриття об 11, перервемо трошечки, відкриємо змагання, так як всі з'їдуться, от уже на повно. І тоді вже нас до неділі закриття у нас о 12 годині планується. Запрошуємо всіх, приходьте. Це дуже познавально, як для батьків, так і для дітей.